Проєкт спортивної бази на веслувальному каналі реалізовуватимуть наступного року за програмою «Велике будівництво». Там требуються роботи по облагородженню берега. Там потрібно зробити ремонт берегової лінії, але завдовжки та завширшки водна поверхня повністю за міжнародним стандартом. Це унікальний об'єкт. На жаль, наш веслувальний спорт виживав всупереч, скажімо так. Результати спортсмени показують, а інфраструктура невідповідна. Паралімпійська чемпіонка з легкої атлетики Марія Помазан каже: зручні умови для тренувань не створені. Чекає на будівництво стадіону з легкої атлетики та продовжує тренуватися у приватних спортивних комплексах. Немає умов для того, щоб максимально там професійно займатися метаннями, немає ні секторів, немає невеликих потолків, нам також потрібні для бросків, для штовхання ядра. Це дуже важливо, я дякую, що нас насамперед на даний час, що нас почули, на даний час, що навіть предоставили нам проєкт стадіону. Марія каже, відкритий майданчик для її тренувань – це пустир, розташований між спортивним клубом та футбольними полями. Ми там тренувалися, вбирали сміття, вбирали там траву, косили, сектор побудувала моя тренер, тому, це дуже трагічна ситуація стосовно легкої атлетики в місті Запоріжжя. Будівництво багатофункціонального спортивного комплексу з ігрових видів спорту також визначили у програмі наступного року. Кожне літо я знаю, що переривають тренувальний процес. Спортсмени не можуть тренуватися у спортзалі, тому що там щороку відбувається якийсь ремонт, знімають зі стелі плісняву. Підлогу також там кожен рік ремонтували. В залі дуже швидко псується татамі, покриття для боротьби. За словами начальниці управління молоді, фізичної культури та спорту Запорізької облдержадміністрації Наталії Власової, будівництво триватиме на 8 об'єктах, реконструюватимуть 2. Наприклад, реконструкція буде в дитячо-юнацькій спортивній школі зі спортивної гімнастики, там буде відремонтовуватися тільки зал. Реконструкція буде відбуватися в Запорізькому обласному ліцеї, там не будуть будуватися нові якісь зали, а буде реконструюватися те, що в них є в наявності. Там буде тільки відбуватися будівництво нового мультифункціонального майданчику. За словами заступниці голови Запорізької обласної державної адміністрації Злати Некрасової, на розробку проєктно-кошторисної документації на будівництво спортивної бази на веслувальному каналі з обласного бюджету виділено 1 000 000 гривень. На дитячо-юнацько-спортивну школу Олімпійського резерву з вільної боротьби, дзюдо та художньої гімнастики – 2 600 000 гривень. Олена Черкун, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.